таланту немає меж. Вона грає на декількох музичних інструментах, але найбільше полюбляє саксофон. Вероніка Семиліт – безперечно гарна і талановита дівчина, яка закохує у свою творчість кожного, хто чує її виступ. Отож, пропоную більше дізнатися про чарівний талант у програмі «Росяне, намисто» вже цієї суботи о 21:25 та у неділю о 8:00.